Вітаю вас. Сьогодні особливий день. 24 грудня, рівно рік тому, стартував дослідницький проєкт «Горизонтна обсерваторія Безводовки», аналогів якому в Україні немає. Рік тому я почав з кількох статей та короткого відео про обсерваторію. І до першої річниці проєкт може похвалитися деякими досягненнями та результатами. Хочу відзвітуватися перед шановною аудиторією про виконану роботу. Сайт «Безводовка» із сайту «Візитки» перетворився на інформаційний портал, де можна знайти багато чого цікавого. Тисячі лайків та репостів, десятки тисяч переглядів говорять про те, що людям подобається те, що я роблю. Але «Безводовка» — це не лише пригорзонтна обсерваторія, це такий собі український аналог «Discovery». В процесі дослідження величезної білої плями в нашій з вами історії я відкрив багато нового та незвичайного. Наприклад, призначення чаші катакомбної культури. Виявилося, що ця чаша – прилад для визначення дат сонячних затемнень, якому 4,5 тисячі років. Потім знайшов найдавнішу пам'ятку української літератури – дві інтермедії 1619 року, які написані живою українською мовою. Також запропонував та обґрунтував теорію, що Трипільський храм в Небелівці є обсерваторією, і ця обсерваторія може вважатися однією з перших в світі. Але найбільш значеними для мене є низка статей про відкриття на пригорзонтній обсерваторії Безводовка. На весняне рівнодення я випустив фільм про Безводовку, який вже набрав 6 тисяч переглядів та взяв участь у 27-му міжнародному кінофестивалі з археології в Італії. Про обсерваторію писали в газетах, спочатку обережно і несміло, але все більш впевнено. Google на запит «Обсерваторія Безводовка» видає з десяток сторінок із сайтами, де про неї пишуть. І через тисячі років забуття люди знов прийшли на обсерваторію. Перші гості протоптали стежку до нашої історичної спадщини. За рік Безводовка вийшла на міжнародний рівень. Англійська версія сайту доступна для англомовної аудиторії. Про Безводовку пишуть іноземні інтернет-видання Ancient Origins, Ancient History Encyclopedia, Origins Scientific Research Society та інші. В проєкті я намагаюся використовувати сучасне обладнання, технології та таємниці, щоб таємниці прадавньої цивілізації були цікаві якомога ширшій аудиторії. Вітаю всіх з річницею, з народженням нового сонця і поширюйте інформацію про Безводовку. Сам я за всім не встигаю. Та чекайте на нові відкриття прадавніх таємниць на пригорзонтній обсерваторії Безводовка.